Добре. Дівчата, всім бажаємо загадати свого коханого єдиного. А хто Наташа? Наташа, де Наташа? Підніми руку, Наташа. Ого, Наталі, як за тебе вболівають. Наташа, в тебе точно кавалер є? Є кавалер, Наташа? Такоє. Наташа щось стісняється, що вам не каже. Дівчата, зараз я прошу вас, щоб все було по-чесному, помінятися місцями, щоб вона не бачила. Тому що вона приблизно запам'ятала, як ви стоїте, і зараз буде підтасовувати, і двоюрідні сестрички будуть кидати, ми все знаємо. А так повинно бути справедливо. Ти готова? Друзі, на 1, 2, 3 ми будемо це робити. Раз, 2, 3 Ну ти бачила, бачила, з ким що робиться, ти бачила? Дьоргається серйозно. Давайте тепер точно. 1, 2, 3 Ну знервована одна й та сама, я тобі чесно скажу. Вона постійно буде, навіть якщо на 20-й раз будеш кидати. За третім разом точно все збувається, ви знаєте, тому давайте рахувати.